Про порятунок тернопільського ставу заговорили нещодавно. Цвітіння водойми, неприємний запах, невдалі спроби зарибнення стали цьому причиною. Влада міста почала шукати шляхи вирішення цієї проблеми і спільно з фахівцями розробили цілу програму порятунку ставу. Спочатку водосховище детально дослідили, зробили аналіз хімічних, бактеріологічних показників товщі води та мулу. Далі склали карту дна. Таким чином вдалося дізнатись, що відбувається в Тернопільському ставі і як йому можна допомогти. Перший етап порятунку вже позаду. Велика ефективність фонтанної цієї системи, власне, ґрунтується на 8 потужних насосах, які, власне, занурені по дві сторони внутрішнє і зовнішнє озеро, і які пропускають через гідроцю систему 1000 кубів води за годину. Тобто це, власне, те, на що ми хотіли вийти, на посилену аерацію води. Далі проєктанти зараз розмірковують над продовженням лінії, фонтанної лінії. І я гадаю, якщо буде підтримка тернополян, то ми зможемо подальшому побачити продовження нашої фонтанної системи. Аераційний фонтан на Тернопільському ставі найдовший в Україні. З одного боку його довжина 120, з іншого – 122 метри. Фонтан має 404 форсунки, що дають струмінь води довжиною 9 метрів та висотою 3,5-4 метри. Наразі проєктанти завершують підготовку рішення по встановленню двох датчиків, одного датчику вітру. Тобто якраз власне та проблема, з якою до нас зараз звертаються тернополяни, що в разі потужного вітру з боку озера вони мокнуть під струменням фонтану. Хочу сказати, що ми цю проблему вирішимо. І, власне, там ще буде один датчик, який забезпечить автоматичне включення-виключення фонтану. Зараз фонтан включається вручну. Фонтан на Тернопільському ставі для тернополян став улюбленим місцем для фотографувань. Ввечері він стає різнобарвним завдяки системі підсвічення. Надалі аераційний фонтан планують зробити ще й музичним, каже заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. А також встановити програму, що дозволить коригувати довжину і висоту струменів.